Запорізька майстриня Наталія Маренко каже, створювати біжутерію розпочала минулого року під час карантину. Надихають на це квіти, тому і назвала виставку «Квіти у прикрасах». Ця виставка, я сподіваюся, що вона розширить свої рамки, і це моя перша персональна виставка. Останні мої роботи зі скла, але також мені дуже подобається працювати з натуральним каменем. Мені подобається робити квіти в прикрасах, різні ягоди. Собівартість цієї біжутерії – 500-600 гривень, каже Наталія Маренко. Поглянути на виставку її авторських прикрас прийшли подруги та колеги. Я взагалі дуже люблю украшення. Я взагалі дуже люблю прикраси, а ці авторські – незвичайні. Я взагалі захоплююся людиною, яка може щось робити своїми руками. Я більше люблю абстракцію, але прикраси Наталії у вигляді квітів мені дуже сподобались. Я прийшла, тому що я ношу Наталині прикраси. У мене вже дуже багато їх. І тому мені хотілося подивитись, які в неї ще нові ідеї втілені в прикраси. В мене вже є в різному стилі, наприклад, в українському, з бірюзи, здебільшого кольє та сережки. Загалом з кожної колекції щось є. Наталія Маренко каже, поєднує професію та своє нове хобі. Багато спільного, тому що з нічого потрібно зробити щось. І коли це виходить, ти отримуєш велике задоволення. А найголовніше, я хочу сказати, що ніколи не пізно змінити своє життя на краще. Кожному з нас закладені таланти якісь. І ось бери та малюй, бери та збирай, радуй себе та своїх близьких. У творчих планах Наталія Маренко розпочати створення жіночих прикрас на кожен день. Квіти у прикрасах експонуватимуть щонайменше 2 місяці. Ольга Іванова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.